Вітаємо, вітаємо, друзі. Продовжується ранкова кава. І до нас сьогодні на гостєвий майданчик завітали Олена Кваша, продюсерка філії Суспільного телебачення «ЮА Кропивницький» та Наталія Потієва, лінійна продюсерка українського радіо «ЮА Кропивницький». Вітаємо вас. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Знаємо, що ви до нас прийшли розповісти про премію, про відзнаку у фокусі добра. Хотіли б запитати, коли вона була започаткована, більш детальніше для наших телеглядачів. Ну і звісно, чи думали ви, що вона так полюбить? Це нам. Вам не знаємо. Нам полюбилася. Нам, якщо чесно, і відверто теж, Наталя Васильовна, дозвольте буквально декілька слів. Можете розпочати вже демонструвати відзнаку, щоб показати нашим глядачам. Ну і, власне, описати для наших слухачів, яка вона. Я скажу ось що. Минулого року, скажімо так, з'явилася така ініціатива у нашого чудового колективу радійників. Просто самі про себе не можете таких слів сказати, а я можу собі це дозволити. Да? У наших чудових радійників, які, власне, запропонували створити, скажімо так, таку можливість подякувати громадським діячам ось в такий, мені здається, досить елегантний спосіб. Що мається на увазі? Ми відстежили, що, власне, по суті, кожного дня в радіоефірі, в телевізійному ефірі у нас відбувається спілкування з людьми, які мають дійсно класні ідеї, класні проекти, і вони стосуються абсолютно різних сфер діяльності і так далі. І ми вирішили, що це дійсно достойні люди, це класні люди, це суперкласні проекти. Але їх об'єднувало одне, їх об'єднувало те, що... І наша хвиля, так. В цілому, так, і наша хвиля, і наш ефір. І тому ми вирішили, що було б непогано мати ось таку можливість говорити їм дякую не тільки в форматі там нашого спілкування і в форматі донесення до відома наших глядачів, слухачів ось про їхню роботу і діяльність, а ще й отримувати ось таку відзначку, ну, скажімо так, з нашою символікою. Ну, передаю вам тепер. Да, цьогорічна відзнака, вона вже в нас є брендованою, тобто написано, що це ЮА Кропивницький. А минулого року ми вручали тільки просто зірки. Ми спробували, так. То цього року ми не відходили від минулого року, тобто залишилися ті ж самі номінації, змінилися номінанти. І це нормально. Так, 7 номінацій. Це... Ми навіть їх оприлюднимо зараз, скажімо так, щоб не тримати вас в зручниках цього високого інтересу. Тож, номінації у нас є громадський діяч або громадська діячка. Так, року. І так, да, року. Платформа року для розвитку. Власне, ми таку історію придумали. Гуманітарна місія року. Відкриття року. Культура. Історія традиції. Молодіжна ініціатива року. І історія об'єднання року. От, власне, такі ідеї у нас були, і ми їх перенесли і в цей рік. Ми у минулому році, вже зважаючи на той досвід, який ми пропрацювали, ми прописали концепцію нашої відзнаки. Тобто в концепції написано було чітко про те, що всі наші номінанти, вони мають брати участь, попередню участь у наших ефірах, радіоефірах, телеефірах. Я думаю, що вони були і у вашому ефірі неодноразово, ці номінанти. Тобто всі люди, які вже були в наших ефірах, яких добре знають наші телеглядачі, наші радіослухачі, вони сьогодні номіновані на ці відзнаки. Розкажіть, ми знаємо про те, що минулого року проводилися саме на каналі ЮА Кропивницький, проводилася так номінація. В цьому році ви перенесли в художній музей, вірно? Да, абсолютно вірно. Сьогодні о 16-й годині, власне, хто має цікавість, інтерес до нашого проєкту, скажімо так, ми запрошуємо, будь ласка, це абсолютно відкрита процедура, відкрита церемонія. Ви можете долучитися до неї, подивитися на власні очі, як ми це будемо проводити. Цьогоріч художній музей з декількох причин, насправді. Є об'єктивні причини. У нас йде реконструкція в нашому невеличкому музеї, і ми маємо надію, що досить скоро ми її завершимо. І знову будемо чекати на екскурсії, між іншим, використовую час для того, щоб запросити всіх бажаючих до нас. Нагадаю, що за минулий рік ми, власне, зустріли і провели екскурсії більш ніж тисячі дітей, старшокласників, студентів, дорослих і так далі. Тобто тисячу відвідувачів ми вже маємо такий показник і не плануємо зупинятися. От, це перша позиція, реконструкція, як я вже зазначила, і друга позиція. Ми вирішили перейти на платформу художнього музею через те, що це також своєрідна платформа для громадських ініціатив. І також ми є досить тривалий період партнерами в багатьох заходах, також благодійного характеру нашого художнього музею, таких як великодні благодійні аукціони і так далі. Тому Тетяна Ткаченко, їй великий привіт. Ми зустріжемося сьогодні о 16-й годині і навіть раніше. Власне, приязно нас зустрічає, і сьогодні ми також
також об'єднаємо наші зусилля ось в такому форматі. А ви от розповіли про номінації, які будуть. А от чи є можливість розширення і яким чином взагалі обирали от саме ці номінації? Чому саме ці номінації? Ну, це так складно було насправді. Ну, про положення ми прописали про те, що в принципі за вимогою часу ми можемо додавати якісь номінації, якщо ми бачимо, що... Розширювати можна. Так, або прибирати якісь номінації. Так от ми бачимо, що в нас, наприклад, номінація... Яка? Відкриття року, історія, культура, історія, традиції. Це три різні? Я так ні. Це відкриття року, дві крапочки, і вона поєднує саме ось таку культурну складову. У минулому році ми вручали Бабі Єльці, в цьому році також ми вручаємо Бабі Єльці. Ти вже всі секрети вирішили розказати. Вони одні номінанти, так що, в принципі, тут можна секрети відкривати. Тут можна. Тобто вони просто в цьому році знову стартанули з крутим проєктом, і я думаю, що варто їх відзначити в цьому напрямку. З приводу того, що як ми, може, відбирали номінантів, тому що крім того, що ми нашою редакційною радою обговорювали кожну кандидатуру. І це було насправді найскладніше. Повірте, ви не бачили цих нарад, скажімо так, наших цих консультацій. Да. Ну, це дійсно було так досить складно, оскільки кожен редактор відстоював власну ідею, власну пропозицію. І штука навіть не в тому, що кожен має свою думку. Штука в тому, що дійсно всі ініціативи, які от вони були дуже класними. І проблема була саме дійти згоди щодо того, кого ж відмітити. А відмітити хочеться абсолютно всіх. Але на те це і відзнака. Попереднє на це... голосування, я наголошую на тому, що ми проводили на сторінці, на нашій сторінці Facebook, ми проводили. Опитували так, наших... людей було більше підписників. 400 у нас коментарів. Я бачила, вибачте, що перебуваю, я бачила такий ажіотаж, дивлюсь, хтось пише, я не встигаю сама дописати. Ну, сама публікація, там, здається, більше, ніж 15 тисяч відвідувань самої публікації, це досить круто. Переглядів, так. Але коментарів було більше 400, тобто, в принципі, люди пропонували, і вони вже знають, що є така номінація. І це дуже тішить те, що люди хочуть брати участь у наших... Цікавляться. У нашому проєкті. Єднується до цього. Пані Наталя, в мене є таке запитання. Ми поговорили вже про саму якби відзнаку. До вас в ефіри приходили всі люди, яких ви відзначали, вірно? Які у них були емоції? Як вони розповідали, ну як отримали, які емоції? Вони ще не отримали. Вони ще не отримали? Сьогодні урочиста церемонія. Ну, вони ж вже знають про те, що... Наприклад? Ні. В минулому році, правильно? Чекайте, тільки номінанти в минулому році отримали, от хочеться дізнатися, які взагалі в людей емоції були, ну от все одно це ж під якось... Під час церемонії? Так. А, ну дивіться, власне, я маю надію, що ми збережемо цю тенденцію, скажімо так. Церемонія як така, вона відбувається за нашим стандартом внутрішнім, да? Тобто, що ми кладемо в основу? Винятково таку домашню, атмосферу. Затишну атмосферу. Тобто нам хочеться, щоб це було невеличке домашнє свято. Тобто тут немає такого, ви знаєте, так всі стали ось там, не дихаємо, чекаємо, фанфари і так далі. Ні, музика є. Якось хочеться гарно виглядати. Дійсно, наші радійники будуть всі в такому дрес-коді певному урочистому. Але це не позначається на самій атмосфері проведення. Тобто всі друзі і формат зустріч друзів. От цьогоріч, між іншим, наскільки нам відомо, до нас мають намір приєднатися і очільники області, і це буде також вперше. Тобто минулого разу були всі, хто хоче прийти, і друзі каналу, і ті, хто бере участь в наших проєктах, і не обов'язково номінанти. Минулого разу був представник Британії, який був дотичний до проєкту «Баба Єлька», і він постійно фоткався і казав, боже, що це відбувається, як це взагалі, це у вас так постійно, ну скажімо так, оскільки так ми передбачили і певні елементи, ну скажімо так, дотичні до святкової церемонії, тобто ми говоримо про шампанське там і так далі, тобто ну такі речі є, він каже, це дуже круто. Цьогоріч після того хочеться люди, так само. Після отримання зірки вони теж говорили про те, що наскільки для них важливо, і практично всі у минулому році номінанти, всі переможці, вони всі були дуже здивовані, для них було приємно. Ця відзнака такого не чекали, приємна, да. Потім стільки фоток було з символікою нашого каналу, суспільномовника і так далі. Але, Ірина,
сприяє взагалі ось така премія? От що вона, можливо, розвиває, на нашу або думку, що вона дає? На вашу думку? Так. На нашу думку, ми вважаємо, що це перша позиція. Ми говоримо про громадські ініціативи. І мені здається, знову ж таки, що ось подібні знаки уваги, да, от вони, скажімо, підтримують в певному моменті тих людей, які за свої ініціативи, власне, не отримують там заробітної плати. І в цілому вони не прагнуть визнання як такого. Мені здається, що це завжди приємно, коли хтось помічає твою роботу, яка насправді направлена не тільки там на власні якісь там бізнесові інтереси, да? Знову ж таки, є просто у людей робота. А є, ну скажімо, бажання щось змінювати поза своєю роботою, витрачати власний час, енергію і інколи навіть кошти. І от нам хочеться саме це підкреслити. Тобто ця премія саме про це? Ну, відзнака, знову ж таки. Відзнака. І не тільки. Так, і нам дуже приємно, що ми є дотичними до тих добрих справ, до тих всього позитивного і хорошого, що роблять ці люди, громадські активісти, тому що ми є медійною підтримкою їхнім добрим справам. Тобто, в принципі, ми просуваємо їх далі. Ну і знову ж таки, це співпадає із самою місією суспільного мовника. Місія суспільного мовника – робити Україну командою. І в цьому сенсі звучить, можливо, трішечки пафосно, але в цьому сенсі тут абсолютне співпадіння. Ми дійсно є командою, і мені видається, що це досить така вдала команда, досить ефективна. Ось такі громадські ініціативи, наші ефіри, і хочеться, щоб так було і надалі. От, а про емоції ще, знову ж таки, хотіла сказати. Ви знаєте, от після того, як ми провели ось перший раз таку історію, ну, я так намагалася відстежувати історії тих людей, яких ми відзначили, подякували їм ось в такий спосіб. Скажу так, не вщухала їхня енергія, і вони продовжували свою роботу, скажімо так. Напевно, поштовх такий був. Ну, не те, що поштовх, скажімо так. Це було моментом якоїсь, знаєте, емоційної підтримки для них, я так вважаю. Да? Після того, навпаки, я думаю, що вони просто знають, ще більше знають, що про них інші люди також знають і їх підтримують. Що ж, дякуємо. А зараз давайте ще раз проанонсуйте, коли саме сьогодні відбудеться. Правильно. 16-та година. Обласний художній музей. Зала на другому поверсі. Власне, вона невеличка, досить камерна, тому запрошуємо. Але єдине, що хто не встигне, хто не зможе, потім зможе переглянути на Фейсбуці, на нашій сторіночці. Невеличкий ролик ми зробимо обов'язково. Ну, плюс я знаю, що новини будуть також працювати, тому сюжет однозначно має бути. Добре, дякуємо за розмову. Ми обов'язково, Юа Кропивницький буде висвітлювати, що буде відбуватися, як це проходило і як буде проходити зараз, потрібно сказати. А зараз хочу нагадати, що до нас сьогодні завітали на гостєвий майданчик Олена Кваша, продюсерка філії суспільного телебачення Юа Кропивницький, та Наталія Потєєва, лінійна продюсерка українського радіо Юа Кропивницький. Дякуємо за розмову. Ми рухаємось далі, не перемикайте.